Вже на зв'язку Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови фракції «Слуги народу». Пані Євгенія, добрий день. Я дякую, що ви доєднуєтесь до нашої розмови. Добрий день. Думаю, що вам зрозуміла тема до обговорення, яку ми вам пропонуємо. Хочеться запитати, в зв'язку з чим саме зараз прийнято рішення ігнорувати телеканали «Україна», «Україна-24», бо, направду сказати, на всіх великих цих ток-шоу і на цих телеканалах можна було бачити навіть не по одному представнику вашої політичної сили в одному етері, я маю на увазі, а по кілька. Тобто вас там було багато, ви туди ходили, це був майданчик, який ви використовували. Чому саме зараз ви кажете про це, що ці канали належать одному олігархові? Що сталося? Ви знаєте, це історія, яку можна поставити практично в один ряд із історією про «Київпост» і про впливом власника на редакційну політику. Коли редакційна політика із там більш-менш збалансованою перетворюється на королівство кривих дзеркал, то зрозуміло, що рано чи пізно наша фракція, але я думаю, що це буде стосуватися загалом команди влади, бо навряд чи будуть з'являтися представники міністерств чи радники в цих ефірах, принаймні, якщо це є консолідована позиція, коли просто власник використовує журналістів для вирішення своїх політичних або бізнесових проблем. І я насправді дуже щиро переживаю за журналістів, редакторів, які працюють на цих каналах. Я сама журналіст і працювала на телебаченні, і закінчила інститут журналістики. Я прекрасно все розумію, що завжди будуть якісь впливи власника на редакційну політику, але коли це настільки явно, то очевидно, що присутність представників влади, вона рано чи пізно мала припинитися на такому каналі, власник якого не поважає взагалі баланс думок, свободу слова, ту ж саму, бо це насправді право на працю журналістів, на об'єктивність і на баланс. Пані Євгенія, якщо чесно, видається зі сторони, що просто «Слуга народу» хоче теплої ванни на якихось телеканалах, так? І чи означає це, що ви десь такої ж самої думки будете бойкотувати і інші канали, які теж мають своїх олігархічних власників, там, до прикладу, канал «1+1» Коломойського, чи там канали, які належать Віктору Пінчукові. Чи буде це справедливий підхід, в принципі, до всіх медіаплощадок? Я не ходжу, мене не запрошували на великі ефіри інших олігархів. Я, наприклад, вважаю, що треба більше ходити на суспільне телебачення, яке має незалежну редакційну політику. На четвертий, до прикладу, ми вас принагідно запрошуємо. Так, якщо ви будете тримати баланс думок, і вас не будуть так власники просити ту чи іншу тему спеціально, там, не знаю, тримати 3 тижні, бо вона їм важлива. Ми ж всі прекрасно розуміємо, як журналісти, так, як я журналіст минулому, як це відбувається. Але, насправді, теплої ванни для команди влади немає ніде. От абсолютно ніде. Тепла ванна може бути, умовно кажучи, тільки в сторіс в Інстаграмі, яку там записує той чи інший народний депутат. Бо коли монобільшості в опозиції абсолютно всі партії, і зараз ще й олігархи об'єдналися, то це відчутно. Я вам дякую, пані Євгенія, що ви доєдналися до нашої розмови. Ще раз так зазначу, що ми принагідно запрошуємо вас і ваших колег до нашої студії. Теплої ванни точно не обіцяємо, але будемо раді бачити і ваші позиції також озвучувати і заслухати. Євгенія Кравчук, народна депутатка, заступниця голови фракції «Слуги народу», до нашої розмови доєднувалася.